Стоїмо тут.
Україна! А змінюйте це любов, змінюйте добро, змінюйте власним сумлінним виконанням обов'язків. Тоді вони будуть. І все навколо буде змінюватись. Де є Господь, там все змінюється. Де є любов, там є добро. Розумійте це. І тоді життя наше покращиться, так само, як сьогодні погода сьогодні. Ну, мені... Дорогі глядачі, щоб ви розуміли, що тут відбувається, зараз протест проти системи корупції та олігархів. Вимогами цього протесту є саме що? Це відставка Порошенка, його диктатура значно заважає розвитку України. Також. І щось зробити, щоб було краще. Не робіть добро, а воно примножується. І життя тоді покращиться. Слава Ісусу Христу, слава Україні. Thank you.
Друзі, подивіться, скільки нас багато! Нас мільйони! Нас мільйони по всій країні сьогодні! Марш мільйонів! Марш мільйонів! Марш мільйонів! Марш мільйонів! Марш мільйонів! Марш мільйонів! Відставка! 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 Зараз на всіх містах такі самі марші, може трошки менші, але уявіть собі, якщо збереться вся країна. Слава Україні! Давайте ще посуємо весь світ нас! Україна! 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 Що англійською енергетичною в чорну парадію. Згадайте українським мірам голосу, перекинутись начальник, нам вже узурпати. Порошенко, новий президент! Якщо українського культурного фонду свою дружину Марину. Я ж тебе коли за законом на таку посаду мав відбутися конкурс. Але Петро Олексійович вирішив, він свою його підтримав. Наглядова рада проголосувала одностайно ось дружині президента дарували посладу. Що Марина Порошенко ніякого відношення до культури не має. Цивільне населення, розумієте? Був той балабол, що з... Героям апіатрицію! Слава! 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 Героям війни трицію! Слава! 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 Героям війни трицію! Слава! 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 Чемодан! Вокзал! Мальдіви! Чемодан! Вокзал! Мальдіви! Чемодан, вокзал, Мальдиви! Трибунал! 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 Відставка! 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 Луценко, Юра, продажа шкура! Луценко, Юра!
Порошенко, не мій президент! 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 Порошенко! Відставка! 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 Прийшов стрій про майбутнє. Прийшов рівня на повірну слово. Хочу поділитися з вами своєю мрією. Знаєте, сьогодні день жалоби. І через кілька хвилин я піду зі своєю сім'єю, з дітьми, покладу квіти до меморіалу людей, які загинули на Майдані, які загинули на Сході. Закликаю. Порох, тікай! Порох, тікай! Порох! Тікай! Порох! Порох! Собаку, повісить на гиляку! Овакова, собаку, повісить на гиляку! Покричай! Перше, це ті дії, які ти робиш сьогодні. І друге, це ті люди, які є навколо тебе. Це дії, які ми робимо сьогодні, і ті люди, які оточують нас. І я хочу поговорити про ці дві речі швиденько з вами. Те, що ви сьогодні прийшли, це вже дія. Це вже показує, що ви не байдужі до того майбутнього, ви хочете його змінити. Там у Києві, там на Банковій, в Верховній Раді і також тут. Але я хочу, щоб наші дії були однозначними та однозначними, коли вас запитаєте. Об'єднуємося. Давайте змінювати країну на краще. Нагадаю ще раз, той, хто хоче долучитися до процесу імпічменту, підходьте, будь ласка.
Ще не вмерла України, і слава Львові. Українці, усміхнеться воля. Останній патріот не буде загиблий. Бо там постійно живуть наші хлопці. Де легітимізуємо? Я не зміг 17 числа попасти. Якщо більше 90% проти президента, то хто він? Він не президент. Він не президент, він злодій. І він обманщик, вбивця, злочинець, хабарник. Багато слов можна прийти про нього. Барига. Тому він не народу президент. Він народу України. Прожити нелегітимний. Нелегітимний. Друг. Бо вони прорати. Ми там бачимо жінок, без 50 років, з нагородами державними. Зараз. І коли я побачив, як їх розганяють. Друзі, трошки повільніше ходу, трошки повільніше. О, лузі червона кабина похилилася, чомусь наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону піднімемо, а ми на патріотів. Більше ніж 2,5 тисячі патріотів. Бійців АТО і патріотів України зараз за ґратами і далі їх кидають. То Порошенко, Бог на нього дивиться, як на нелегітимного. За ним Бога немає. Порошенко сьогодні зрадив Україну. Відставка! Відставка! Відставка!
Відставка! Відставка! Відставка! Відставка! Відставка! Відставка! Порох, тікай! Порох, тікай! Порох, тікай! Порох, тікай! Порох, тікай! Порох, тікай! Це воїни АТО, воїни війни за незалежність України. Давайте їх привітаємо, вони зараз от ліворуч збираються від нас. Слава Україні! Воїнам, героям України! Тричі! Воїнам, героям України! Тричі! Загиблим героям війни і загиблим героям Небесної Сотні, тричі! Слава! Слава! Тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! Слава! Зараз проходимо ліворуч від нас гетьман Богдан Хмельницький. Продовжуємо його традиції за визволення України і за побудову соборної української держави, процвітаючої держави. Козацькому роду! Козацькому роду! Козацькому роду! Козацькому роду! Відставка! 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 Thank you.
Повною системою. Зайдемо пліч-опліч, побратимемо з усієї України до перемоги. Через 4 роки після втечі Януковича можна стверджувати, нас обдурили. Ніхто не покараний за злочини проти Майдану. Корупційні схеми розростають до небачених масштабів. Українці загнані у злидні, поставлені на межу виживання. В Україні відбулася вишукана шахрайська узурпація. Thank you.
тракторами занимаются, и все это будет чисто дорога. Все, давай, там. Thank you.